54-й день війни. Наш єдиний марафон триває. Нині для вас працюють команди ICTV та СТБ. Доброго ранку. Чорнобаївка в 16-те. Напередодні наші захисники знову знищили скупчення рашистських військ на Херсонщині, повідомив радник голови Офісу президента України Олексій Арестович. Знищено склад ракетних боєприпасів, а також російських окупантів. За інформацією Генштабу Збройних сил України, найгарячіше наразі на Донецькому та Таврійському напрямках. Загарбники обстрілюють Маріуполь і використовують для цього стратегічні бомбардувальники Ту-22М3. На Луганщині рашисти невдало наступали в районі Попасної та Рубіжного. Окупанти активно застосовують диверсійно-розвідувальні групи. Загарбникам не вистачає солдатів, тож росіяни у місті Ізюмі примусово мобілізують чоловіків. Одна людина загинула через ворожий обстріл Зеленодільської ОТГ на Дніпропетровщині. Жертвою став житель села. Міський голова звернувся з проханням, аби люди не ігнорували сигнали тривоги. На території громади сапери досі знаходять та знешкоджують ворожі снаряди. Лише за добу таких було 124. Район на Криворізькому напрямку, тож через бойові дії, потрапляє під обстріли. Я дуже вас прошу, без потреби, не пересуватися вулицями. Шановні мешканці міста Зеленодольська, категорично заборонено ходити на гаражі та дачі, які знаходяться за водопадом у нашому місті. Дуже багато снарядів на цій території. За минулу добу загинуло 5 людей, ще 20 поранені. Ворог знищує Харків ракетами, касетними бомбами, артилерією, обстрілює житлові квартали. Від обстрілу рашистами в Золочівській громаді загинула жінка. Збройні сили України пішли в контрнаступ на Харківщині. Погнали окупантів з Базилівки та Либ'яжого. Тривають бої за Кутузівку. Частину селища звільнено. А днями 81-ша окрема аеромобільна бригада знищила 5 російських танків, 10 броньованих машин та сотню путінських солдатів, які намагалися просунутися по Харківському напрямку. Російська армія продовжує воювати з мирним населенням. Ракетами вдарили по Лозовій. Харків не взяти. Збройні сили України знають усі плани ворога і до них готові. Ми відстоюємо свою свободу, своє світле будущее. Знову і знову призиваю вас по можливості знаходитися в укриттях, бомбоубежище, в станціях метрополітену. Беріть свої життя. Постійні обстріли житлових кварталів тривають в Харкові, а в місті за останні 4 дні загинуло 18 людей і ще 106 поранених. Це свідомий терор, вважає президент України Володимир Зеленський. У своєму зверненні глава держави закликав партнерів не зволікати з постачанням зброї та боєприпасів, адже кожне зволікання – це дозвіл Росії забирати життя українців. Російські війська готуються до наступальної операції на сході нашої держави. Вже найближчим часом хочуть буквально добити і знищити Донбас. Знищити все, що колись дало славу цьому промисловому регіону. Так само, як російські військові знищують Маріуполь. Вони хочуть стерти з лиця землі і інші міста, інші громади Донецької і Луганської областей. Робимо все, щоб забезпечити оборону. Постійно контактуємо з партнерами, вдячні тим, хто допомагає дійсно усім, чим може допомогти. Але ті, хто має необхідні нам зброю і боєприпаси, і притримує свою допомогу, повинні знати, що від них також залежить доля цієї битви, доля людей, які можуть бути врятовані. Україна може розраховувати на перемогу, впевнена президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона заявила німецьким журналістам, Україна може виграти війну. Хоробрість і стійкість українців вражають. На запитання, що в ЄС вважатимуть перемогою, вона відповіла, перемога означатиме, що в Україні знову мир. За яких умов це відбудеться, вирішувати самій Україні. Також Урсула фон дер Ляєн твердо переконана, що всі винні у воєнних злочинах на українській території, включно з Путіним, будуть покарані міжнародним судом за скоєні ними звірства. Банкрутство Росії Ляєн вважає лише питанням часу. Також вона закликає країни ЄС якнайшвидше надати українцям зброю, щоб вони могли завершити війну своєю перемогою.
Україну потрібно озброювати ефективніше, щоб запобігти голоду у світі, заявив міністр сільського господарства Німеччини Джем Оздемір. Він вважає, Росія навмисно атакує сільське господарство в Україні, руйнуючи інфраструктуру та логістику. Це позначиться на продуктивності сільського господарства України, а значить і на світових поставках продовольства. Німецький політик наголосив, війна Росії проти України дедалі частіше обертається атакою на міжнародну спільноту. Нагадаю, раніше про голод, який може спричинити на планеті російська війна проти України, неодноразово попереджали в ООН. 5 ворожих повітряних цілей знищили наші захисники у Верну неділю. Більше ніколи не піднімуться в небо винищувачі типу Су. 3 вертольоти, 2 Мі-24 та 1 К-52. А ще один безпілотник, повідомляють в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Українська авіація прикриває війська на сході та півдні країни і завдає ракетно-бомбових ударів по позиціях російської армії. Сьогодні в епіцентрі нашої уваги один з найбільш зруйнованих населених пунктів Київщини – село Андріївка. Там росіяни знищили щонайменше 70 будинків, розстрілювали мирних мешканців, і це село найбільше в області було під окупацією. Люди й досі з жахом згадують ті часи, але намагаються повернутися до нормального життя. З Андріївки репортаж Олега Корнієнка. Ось тут я живу. Це моя берлога. Пані Любов навіть у страшному сні собі не уявляла, що доживати віку доведеться ось у цій маленькій напіваварійній літній кухні. Будівля з розтрощеним дахом, з решеченими стінами та вікнами, затягнутими плівкою. Ой, тато опиця в мене. Спасіба людям, волонтерам. А ще кілька тижнів тому жінка мешкала ось у цьому великому будинку. Та коли росіяни з Бородянки накривали артилерію перед міста Києва, один зі снарядів влучив у її оселю. Від родинного гнізда залишилися самі стіни. З будинку жінка встигла забрати лише паспорт і курточку. Знаєте, як в нас горіло, оце стріляли, а ми от там стояли за сіткою. Просто стояли? Так. Да. Да. Ми не знали, що робити і куди нам бігти. Та на життя жінка не скаржиться. Радіє, що окупаційне пекло скінчилося. Її рідні всі живі, а будинок можна і новий звести. Та навіть у звільненому селі люди себе безпечно відчувати не можуть, бо фактично у кожному дворі нині рятувальники знаходять нерозірвані боєснаряди. І попри те, що сапери щодня вивозять десятки мін і боєприпасів, тут іще роботи не на один тиждень. Бо рухаючись із Бородянки на Київ, у це село окупанти стягували всі свої сили. Чи не у кожному дворі стояли танки та камази, повні боєприпасів, які потім вибухали та все руйнували. Там стояла машина, що туди далі, з боєприпасами їхніми. Ага. Як вона загорілася, як вона почала стріляти, загорілася та хата там, через хату там у нас. Потім перекинулося на сусідську літню кухню, сарай почав горіти, і моя хата почала горіти. Та будинок вдалося врятувати. Натомість вогонь повністю знищив літню кухню і господарство. Вціліла хата і сусідів пані Галини. Власники встигли евакуюватися до війни, а під час окупації тут похазяйнували росіяни. Нормально собі, як люди. Подивіться, що вони скотина робили. Тут жили. В туалет, дзвоняйте, ходили тут у хаті прямо. Якісь дикарі. Такі ще людей ніде не бачила і не чула. Мебель поламали людям. А тікаючи з села, рашисти грабували хати і спалювали їх. Танками грузили, я не мала права нічого сказати. Отак стоїть, уб'є. Покрали кого, що тільки можна було. Постель тягнули, і полотенця, і курточки, і брюки. Ну все. Вони дикарі якісь. Вони кажуть, о, довіх ще й газ є. А приїхали, кажуть, о, що у вас ще й асфальт є в селі. Кажемо, звісно, є. У нас вулиця така красива була, вони перевели її. Від цієї вулиці майже нічого не залишилося. Рашисти зруйнували щонайменше 70 будинків. Ворожі снаряди не оминули жодного подвір'я. Але ті, хто пережив окупацію, залишати село, навіть не маючи власного будинку, не хочуть. Вони прибирають наслідки руського міра і планують усе відродити. Олег Корнієнко, Ігор Шатайло, Факти ICTV. Єдині новини.
У бій іде брухт. Рашисти більше не можуть виготовляти власні зенітно-ракетні комплекси. Про це звітують у головному управлінні розвідки України. Зокрема, Ульянівський механічний завод фактично зупинений. Все через дефіцит більшості деталей, зокрема електроніки. Усі ці технології раніше постачали з-за кордону, а санкції заблокували таку можливість. Тож, збирати буки, куби та тунгуски загарбникам вже нема з чого. Вони у вічі, і Путін кидає у бій техніку віком у понад 40 років. Наприклад, залізницею у бік Донбасу нині прямують ось такі системи залпового вогню «Град-1», які більше схожі на музейні експонати. У Рівному рятувальники проводять уроки безпеки для дітей, які разом з мамами тимчасово переїхали, рятуючись від обстрілів та бомбардувань з Бучі, Ізюма, Чернігівщини. ДСНСники кажуть, ці знання допоможуть їм, коли вони повернуться додому. Коли тобі телефонують і кажуть, що на четвертому поверсі зірвалася ракета, а ми на третьому. Що нам робити? Розпач і страх у слухавці ця рівненська волонтерка чула з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну. Відтоді допомагає тим, хто рятується від ворожих ракет і шукає прихистку. Привіт, ми суперкоманда. Дінфорси покажуть тобі, як діяти у небезпечних ситуаціях. Ці діти пережили чимало страху. Дехто бачив вибухи і руйнування будинків. Та їм вдалося разом з мамами вирватися з гарячих точок. Попри свій вік, вони усе розуміють і вже в мирних містах звикають до спокійного життя. Часом вони забувають про це діти. Вони дуже швидко адаптуються, веселі, жваві. Усі вірять, що настане час і вони повернуться додому. Та очищати землі від наслідків рашистської навали доведеться ще довго. Тому рятувальники проводять спеціальні уроки безпеки для дітей, аби розказати про важливе, як розпізнати небезпеку. Ідете і побачили в траві отакі вигляді метелика. Бачите, правда, такі як метелича, нагадує. А це такий касетний вибухонебезпечний предмет. Каті лише 8 років вона з мамою вирвалася з Бучі, яка з перших днів російського вторгнення стала епіцентром бойових дій. Їх прихистили у Рівному, і поки повертатися додому не радять, опановує корисні поради рятувальників. Побачите красиву іграшку. Тут теж бачите замаскований вибухонебезпечний предмет. Якщо я побачу щось незрозуміле, я це в руки не буду брати. Ворог підступний, мінує все, що може привабити дітей: іграшки, коробки з-під цукерок, мобільні телефони, книги. Україна на сьогоднішній день є одна із найбільш забруднених держав вибухонебезпечними предметами. І тому ми діткам розказували, що на що потрібно звертати увагу. Організація Об'єднаних Націй назвала Україну однією з найбільш замінованих країн світу. Снаряди ще багато років загрожуватимуть життю людей. З початку повномасштабного вторгнення знешкоджено понад 60 тисяч вибухонебезпечних предметів, майже півтонни вибухових речовин, в тому числі майже 2 тисячі авіабомб. Обстежити вдалося більше 8 тисяч гектарів території. Рятувальники закликають людей, якщо виявили підозрілий предмет або вибухівку, одразу повідомляти на 101. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини. У Харківському дельфінарії, попри постійні обстріли, народилося дельфінятко. Харків'ян попросили вибрати ім'я новонародженому і подякували всім небайдужим за допомогу. Харківський дельфінарій опинився на межі гуманітарної катастрофи. Кілька днів тому там повідомили, що їжі морським котикам, дельфінам, білим китам вистачить всього на 2 тижні. Відгукнулося чимало людей, які переказали гроші на продукти та медикаменти для тварин. Хороша новина і для Харківського екопарку. Евакуйовані до Полтави кільцехвостя лемури дали потомство. Евакуація тварин триває, врятовані ще 3 верблюди та кіанги.